Так тренуються гравці футбольної команди «Генезис». Нещодавно команда здобула срібло у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги у віковій групі U17. Юнаки перемогли у 5 матчах і в одному поєдинку програли, розповідає гравець «Генезису» Мартин Козарчук. Вийшли, напевно, не до кінця настроєні. Не знаю, не вийшло виконати тренерську задачу на гру. Пропустили швидкий гол і не вийшло. Зараз команда готується до зимових турнірів з футболу. Гравець «Генезису» Тарас Охотницький розповів, які завдання команді ставить тренерський штаб. Стати кращими, ніж свій сукомандник, суперник, щоб бути індивідуально сильним, щоб можна було піти десь далі, в лігу першу там, чи кудись. Щонайменше два турніри зіграють хлопці команди «Генезис» U17 під час осінньо-зимової перерви, каже тренер юнаків Андрій Івегеш. Зараз у нас буде перехідний період, це турнір Миколая, це буде кубок ректора, де буде брати участь дві студентські команди і дві ліцейні команди. Це буде проходити на форматі великому полі 11 на 11. Ми працюємо два рази тренування в день і я думаю, що всі шанси у нас є і поборотися з ними і за перше місце. Це останній навчальний рік хлопців в ліцеї, розповідає гравець команди Олександр Ревуцький. Каже, він, як і всі гравці команди, планує продовжити займатися футболом після закінчення ліцею. Думаю, що треба поступити в педагогічний. Всі свої, всіх знаю. І буду далі займатися футболом. Ціль – грати в професійній команді. А там як буде? Спортивний директор «Генезису» Василь Івегеш розповів про перспективи для юнаків по завершенні навчання в ліцеї. Ні одного футболіста нема, що сказав, що я закінчую ліцей і не буду грати в футбол. Всі би хотіли продовжити своє життя. Однозначно, більшість людей, які це самі таланти у нас, то це запрошується Тернопільська Нива і багато професійних команд. Ті, що трохи ще, бо розуміємо, що є у 17-18 років, всі не можуть грати в футбол. Більшість людей поступає в Тернопільський педагогічний університет, де вдосконалюють свої тренувальні процеси, виступають у чемпіонаті України серед студентів. І ми знаємо, як студентська ліга наша виступає на європейському рівні. Це вже великий плюс. Ну і тішить одно, що на сьогоднішній час і практично кожного року із 43 чоловіка випускників, 39-40 чоловік поступають у вищі навчальні заклади і продовжують своє, мається на увазі, життя в футболі. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.